Статистика відкличених акцій вказує ясно. Все більша і більша кількість оригінальних запасних частин зношується завчасно. Результат – коштовні скарги і незадоволені клієнти, з якими ремонтникам доводиться мати справу поодинці. Отже, давайте придивимося ближче. Це рольова тяга. А тут, ви бачите, кульову опору. Вона сильно зношена, що є причиною брязкоту, що ви чули. Але є й інші деталі, які служать довше. Не так? Звичайно, є. Аргументація на користь Wolf Kertner Autoparts AG. Наші інженери починають з аналізу компонентів ходової частини найбільш схильних до зносу. Потім ми використовуємо отримані відомості для розробки нових, посилених компонентів, деталей Meili HD. Ось тут, у районі пластикової муфти, можна добитися поліпшень. Використання високоякісної пластикової муфти допоможе нам значно зменшити знос опори. Переконструйовані надміцні деталі поліпшеної якості перевершують оригінальні з точки зору як зносостійкості, так і надійності. І це відмінна риса марки Meili HD. Надміцні рольові тяги виробляються на нашому заводі в Південно-Східній Європі під ретельним контролем німецьких фахівців з проєктування та забезпечення якості. Заготівка – це попередньо нагрітий алюмінієвий сплав, оброблений штампувальним пресом з максимальним замикаючим зусиллям 700 тонн. Відповідні втулки виготовлені з гуми. Вони вводяться у форму під високим тиском і при високій температурі. У результаті утворюються постійні кріплення гуми до металу. Саме цей процес додає гумі еластичність. На наступному етапі виробничого процесу використовується високотехнологічний верстат з ЧПУ типу CNC, за допомогою якого сверлять гумові втулки та отвори в кульових опорах. Для отримання зносостійкого вузла під час цього процесу потрібна безпрецедентна точність. Кожен етап супроводжується ретельною перевіркою продукту. Завдяки високоточному свердленню гумова втулка правильно позиціонується та запресовується. На останньому етапі кульову опору встановлюють та фланжирують у рульовій тязі. Гумова втулка монтується і фіксується за допомогою стяжних кілець. Повністю зібрана рульова тяга проходить вичерпну перевірку якості. Ми проводимо масштабні багатоступінчасті перевірки на кожному етапі від виробництва до фінального випробування продукту. Конструкція рульових тяг повинна передбачати опірність дуже високим рівням напруги. Кульова цапфа повинна бути безпечно підігнана до рульової тяги. Випробування на міцність відутоми за допомогою машини для випробувань на розтягування і стиснення показують, що рульова тяга відповідає заданим параметрам напруги. За допомогою лазерного сканера вимірюються геометричні параметри деталей. Точність становить 0,01 мм. Тривимірна копія дозволяє інженерам з першого погляду точно визначати відхилення від оригінальної моделі. Нарешті кульові опори проходять тест на продуктивність, що дозволяє визначити термін їхньої служби. Результат – надійні надміцні деталі з поліпшеною зносостійкістю, які просто служать довше. Наше бачення – це швидкі, професійні, орієнтовані на клієнта сучасні рішення – що надаються як у нашому гамбурзькому офісі, так і у 120 країнах світу. Наш склад у Гамбурзі площею 17 тисяч квадратних метрів вміщує 29 тисяч 500 палет-місць і забезпечує швидку і надійну доставку. Ремонтна робота виконується відразу, що дозволяє вивезти машину на дорогу максимально швидко. Доброго дня! Раді вас бачити! Машина знову на ходу! Чудово! Безпечної дороги! Щиро дякуємо! Основа нашого успіху – дружні відносини з клієнтами. Це філософія обслуговування,
на якій базується все у Wolf Gertner Auto Parts AG.